Ще раз хочеться наголосити на те, що не потрібно спалювати опале листя, рештки рослинних рослинності, таких як сухостійну траву, адже ви бачите, якої шкоди задає це нашому довкіллю. І хочу наголосити, що нещодавно прийнятий закон про адміністративну відповідальність, тобто накладення штрафів до тих людей, які будуть вчиняти самовільне спалювання, проводити спалювання, адже штрафи піднялися суттєво і відповідно буде потрібно їх сплачувати, розуміючи при нашому рівні доходів громадян, особливо пенсіонерів, які отримують мізерну пенсію. На жаль, законодавство вимагатиме і від них стягнення цих штрафів. Так, на даний час, в зв'язку з потеплінням, яке сталося не так давно, це 26 березня, вже виникло на території Лубенської громади 14 пожеж в екосистемах, до якого було залучено 39 чоловік особового складу на основній та спеціальній техніці підрозділу. Проблемне питання виникає в зв'язку з недотриманням громадянами на території Лубенського району основних правил пожежної безпеки. Це виникає в основному через випалювання лугів, луків під пасовища, що за собою тягне вигорання кущів, навіть може бути пожежа в лісових масивах. Також на даний час, з тим, що ми хочемо звернутися, особовий склад та техніка підрозділу готові до виконання дій за призначенням. Навіть зараз вони працюють по ліквідації пожежі на міському сміттєзвалищі. Ну, основними проблемними напрямками, де найбільша кількість пожеж, щоб ви розуміли, це у нас зараз на даний час Засулля, поблизу Шешнівки, поблизу Мацьковців, Мацькової Лучки, поблизу села Терний. Це майже по 10-20 дзвінків від населення щодня надходить до нашої диспетчерської служби. А що буде в подальшому ситуації? Вона тільки наростає на даний час. Кількість пожеж збільшується в екосистемах. Що буде далі, це поки що невідомо.